Санта-Клауса, чудернацькі шкарпетки, в які він кладе подарунки, та інші атрибути класичного американського Різдва всім нам відомі. Багато з них можуть здатися цікавими та екзотичними. Тож давайте сьогодні розглянемо найцікавіші факти. Відкриває топ чудернацьких традицій Британія. Британці надягають на різдвяний обід паперові корони, які зберігають спеціальні тубі «Різдвяна хлопавка». А от у Польщі звичайною прикрасою різдвяного дерева є пауки або павутина. Тому що, згідно з легендою, павук виткав ковдру для Ісуса, коли той був немовлям. Поляки вважають павуків символом добра і процвітання, який обов'язково повинен бути присутнім на Різдво. Англійці в якості різдвяних прикрас використовують омелу – паразитична рослина, що виростає на гілках дерев. Стародавні люди, такі як друїди, вважали омелу священною, так як вона залишалася зеленою і на ній всю зиму були плоди, коли всі рослини або вже гинули, або скидали листя. Друїди зрізали рослини золотим серпом і ніколи не дозволяли омелі стикнутися з землею. Вони вважали, що омела здатна вилікувати від безпліддя та хвороб нервів, а також захистити від зла. Вважається, що так зване різдвяне поліно, що спалює святвечір або в якийсь із 12 днів Різдва, символізує собою циклічне повернення сонця. Палаюче поліно або залишне від нього вугілля вважають символом здоров'я, родючості, удачі, а також оберегом від злих духів. Це лише деякі факти. Залишайтеся з новим днем і ви дізнаєтесь набагато більше. See the presents underneath the good old Christmas tree.